Величезні молодці росіяни, оскільки до них дійшло, що вони втратили свою, напевно, єдину можливість стати демократичною державою. Вони плачуть. Сьогодні у нас вже далеко за другий рік повномасштабного вторгнення. Війна триває вже більш ніж 10 років. Росія напала на Україну більш ніж 10 років тому. І плачуть вони тільки нині, тільки зараз, коли через 2 тижні після своєї смерті Олексія Навального ховають у землю російську. На Московщині зараз продовжується ця вся процесія. Я хочу, аби наші режисери напіввікном показали, як це все відбувається. Позбирали вам всі кадри із Москви. Майже прямий ефір зараз бачите на своїх екранах. Ось жіночка роздає в знак свого позиційного лідерства безкоштовні свічки. Не всі погоджуються їх брати, що також насправді характерно. Падає у неї все з рук, валиться. Ну, але, звісно ж, тут на чолі всього цього стоять русські міліціонери. Їх там десь на одну душу населення близько 20, таке враження згрупувалося, тому що СВО іде по плану. Знаєте, ніт оцих от міліціянтів відправити на фронт, щоб вони там розбиралися з цими гнусними бендєровцями, так як вони нас, українців, називають. Ні, Путін не відправить нікого на фронт, оскільки розуміє, що крісло під ним все ж таки хитається, і він побоюється будь-яких революційних настроїв і готується до найгіршого. Але насправді, як ми бачимо зараз, готуватися не має до чого, тому що спокійно у чергах стоять усі відвідувачі, всі бажаючі попрощатися з Олексієм Навальним. Серед них, як ви бачите зараз на екранах, це люди, представники різних посольств різних країн, зокрема, це США та Франція. А люди кричать «Навальний, Навальний!». Ну, начебто, знаєте, дитина, яка кличе свого друга після уроків пограти у футбол. Але Льоша більше ніколи не вийде. Вони не усвідомлюють зараз, що все вже скінчилося. Тоталітарна завіса сталева опускається, і Російська Федерація повертається туди, куди так сильно хотіла повернутися вже протягом багатьох-багатьох років. У Радянський Совєтський Союз. От хотіли Леніна, хотіли Сталіна, хотіли Гітлера. Так, оце вся квінтенсенція всіх цих трьох диктаторів, цих кровопивців, це Владимир Путін.